Мої вітання усім глядачам 12-го інформаційного. Ви бачите, що розпочалася позиція. Отже, це означає, що ми говоримо продовж однієї години про ситуацію в органах місцевого самоврядування. Ну і зрештою цього року спілкуємося із представниками Ковельської міської ради. Ви знаєте, період війни дуже багато, як то кажуть, поставив таких наочних запитань до них, чим вони живуть в цей час, які питання міста вирішують. Ну і зрештою, як допомагають і тим, хто приїздить до Ковеля нині як внутрішньопереміщені особи. Про це не тільки у нашому ефірі з депутатами Ковельської міської ради знайомтеся. Це Віра Федосюк, депутатка Ковельської міської ради, представниця Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». Мої вітання вам, пане Віро. Добрий день. А також Руслан Олександрук, депутат Ковельської міської ради, представник Аграрної партії України. Мої вітання вам. Тож радимо не перемикати, будьте з нами і стежте за нашим ефіром. Розпитаємо про все, чим живе місто залізничників, як його всі звикли називати. Ну, розпочнемо, знаєте, традиційно з наших ефірів, чим живуть нині ковельчани і члени міста залізничників, які настрої в людей. От знаємо, все ж таки, 148-й день війни нині на календарі маємо. І, знаєте, ми вже всі, я вже навіть в цьому ефірі говорила, вже, напевно, самі ковельчани стомилися від того наступу чи не наступу білорусів, але, зрештою, який настрій нині? Літо, попереду сезон відпусток чи навпаки, що ви скажете, пані Віро? Ви знаєте, настрої різні. Але в кожному спілкуванні все ж таки війна віддає своє. Тому що всі щось чекають, всі переживають. Дійсно, чи буде той наступ з білоруської сторони, чи не будуть. Багато хто каже, вже чемодани напоготові. І ну, це будь з ким не зустрічається, перше питання, то будуть до нас наступати, чи не будуть наступати. Але люди тоді вже, мабуть, і жартують навколо так, цього. Так, так. А далі вже йдуть все ж таки мирські питання, з якими всі зустрічаються кожен день, і які треба вирішувати кожен день. Це ті самі тарифи, зростання тарифів, як будемо зиму проводити, що буде далі з нами, як будемо жити далі, вся і наша економіка. Ну, ось такі настрої в людей. Пане Руслан, на продовження. Я потім буду говорити про вашу сферу життя, якою ви здебільшого займаєтеся залізничною темою, але от настрої серед колег, серед людей, серед членів комісії, депутатів, як би ви сказали? Ну, якщо говорити про підприємство, де я працюю, то настрій у нас один, ми займаємося роботою, роботи у нас дуже багато зараз. І не було б запитань умовно про війну, там, що нас чекає, таке інше. Люди працюють, люди знають, що вони в тилу сьогодні, на них велика відповідальність і великі зобов'язання. Виконувати ті функції, які на нас покладені, ми маємо перевести вантаж. Ми маємо забезпечити життєдіяльність міста, життєдіяльність підприємств, які працюють в Україні, і які пов'язані з залізницею, які хочуть перевести свій вантаж, заробити гроші, щоб економіка наша працювала. Тому, я думаю, настрій колективі, він робочий, абсолютно. Люди працюють, люди бачать, що є робота. І я завжди людям говорю, що наша задача, щоб у нас була робота, щоб у нас були показники роботи. І від цього залежить наше майбутнє. То, що люди переживають, це 100%. То, що люди допомагають, чим можуть. Тому що однозначно робота ведеться сьогодні по допомозі тим хлопцям в мене на підприємстві. На станції, умовно, 4 хлопці сьогодні воює, і ми організовуємо там допомогу, передаємо. Та саме інші люди звертаються багато. Тобто 100% ця робота робиться, тому що ми розуміємо, ми тут в тилу, завдяки тому спокійно працюємо, що наші хлопці там здійснюють свою роботу і не дають можливості ворогу сьогодні нам робити проникнути аж до наших речі. Територій. Так, правильно? Так. Ми будемо говорити далі про ті питання, які турбують ковельчан, але одразу скажу, що ось пані Віра, вона дотична до комунального підприємства парки, ковельські парки, ну а пан Руслан Олександрук дотичний до залізничної сфери, адже і вчився за цією професією, тож до цих тем ми обов'язково повернемося. Але понеділок цього тижня розпочався із того, що анонсували підвищення тарифів на проїзд у маршрутках у Ковельській територіальній громаді. І ось вслід за Володимиром, Нововолинськом, вслід за Луцьком підняли тарифи і в Ковелі, і знаємо, що з 21 липня він уже буде таким, яким є. Це 10 гривень для дорослого населення, 6 гривень для школярів. Якщо знаєте, то в Луцьку теж ця вартість піднялася трішки раніше, в середині червня. Що про це кажуть містяни, пані Віро? І як взагалі була підготовка до цього підняття тарифу? Чи довго обговорювалося, можливо, якісь виконавчі комітети збирали представників перевізників? Як все було? Ну, те, що тариф має вирости, знали всі і розуміли всі. Тому що коли почався військовий стан, почалася війна,
почалися перебої з пальним. І навіть маршрутки деякі не виїжджали на свої маршрути, так як не могли заправитися. Черги були дуже великі. І люди десь розуміли, чому сьогодні не приїхала маршрутка. Тому що пальне росло з кожним днем все більше і більше. І розуміли, що той тариф, який є, да, нас возили за 7 гривень, він не відповідає тому, який є. І коли навіть маршрутка не приїжджала на свій маршрут, люди на зупинках казали, ми б заплатили більше, аби б вона приїхала, бо кожному треба доїхати до своєї мети, куди він зібрався, правильно? Хоча з іншої сторони, коли зараз іде от навіть на нашому підприємстві невиплата заробітної плати вже в півмісяця, навіть більша частина, як півмісяця, люди ще не отримали заробітної плати, мінімальної навіть тої, яку гарантувала держава за червень місяць, то зрозуміло, той працівник, він і 7 гривень міг би не знайти. А зараз, коли 10 піднялося, це йому ще більше навантаження на його бюджет, якого вже з кожним днем все менше і менше. І треба вже питання стоїть про те, а як виживати далі. Тому такі настрої якби йдуть і в громаді. Одні підтримують і кажуть, ми можемо заплатити і більше, аби тільки їздили маршрутки. А з другої сторони є такі, що кажуть, ми краще будемо пішком ходити, або вже свої велосипеди старі достають, будемо їздити велосипедами. А взагалі, ось, пан Руслан, обґрунтований тариф, ось вони навіть ставили ціну перевізники в 12 гривень. До речі, з приводу Луцька це було 17 гривень. Це те, що хотіли перевізники. Ну, але ми маємо в Луцьку 14 і от в Ковалі 10. Обґрунтованим є цей тариф 10 гривень. Ви все ж таки маєте інженерну таку професію. Як ви дивитеся на? Я думаю, що 100% ця проблема, вона завжди виникає перед кожним підняттям, і в кожного своя правда. Абсолютно люди хочуть їхати якомога дешевше, тому що вони економлять свої кошти, перевізники хочуть заробити якісь кошти, тому що в них така задача, вони надуть послугу, вона має бути оплачена. Я думаю, що перевізники порахували добре стан справ, який склався. Я не знаю, скільки вони закладали велику різницю для прибутку. Я думаю, що там комісія працювала в міській раді, вони це перевіряли. Абсолютно точно я впевнений, що то, що ціна піднялася, це є нормальне явище сьогодні, на те є багато факторів, які повпливали. Однозначно, зміна ціни пального за літр, ну, зросло, ви ж подивіться, яка була ціна, там, до 30 гривень, зараз 50, під 60 гривень за літр. А автомобіль, як норму має споживання, він везе, тобто маршрут, умовно, в рейси всі в добу наїжджає автобус, наприклад, там 50 літрів, от вам вже витрати. А водію треба заплатити заробітну плату. Водій хоче достойну заробітну плату. Стан доріг, там, амортизація стан доріг є різний на різних маршрутах, тобто ремонт так само, він тягне, значить, це треба розуміти, людям просто це треба пояснити. І якщо діалог нормально організований, і обговорення йде нормально, то завжди знаходиться якесь компромісне рішення, щоб, як кажуть, і вівці були цілі, і там вовки ситі, умовно. Тобто все нормально, це ми нікуди від цього не дінемося. Так само я скажу вам, що сьогодні піднялися тарифи на залізниці на 70%. Ого, ви знаєте, це не 7, якось... не 7-10 гривень, а 70 – це, ну, дуже суттєво. Це з чим пов'язано тут в основному, от зараз, за залізницею? Можливо, хтось не знає з глядачів. Я думаю, пов'язано з тим, що в нас багато територій окупованих, ми багато втратили вантажу. Втратили ми, мабуть, 2/3 вантажопотоку в умовах військового стану. А фактично люди, багато хто залишився без роботи, багато інфраструктури знищено. І ця інфраструктура у нас завжди є критична, тобто ми несемо великі втрати. І очевидно, що порахували в компанії, що треба підняти дещо тариф для того, щоб якимось чином балансувати, тому що компанія мусить виконувати свої функції, які на неї покладені. Це дуже важливо, тому що якщо ми зупинимося, то це буде дуже велика для держави неприємність, велика біда, тому що вантажі повинні рухатися. Це дуже важливо сьогодні, як автотранспортом, так і залізницею. Тобто воно має працювати. Ми підняли обґрунтовано, там, можливо, я думаю, що да. І це треба до цього з розумінням ставитися. Воно відповідно ляже, звичайно, на кінцевого споживача, очевидно, що десь щось подорожчання буде продуктів певних і таке інше. Я повертаюся до залізничної інфраструктури. Як, знаєте, в цілому, ось ви почали це питання говорити, я нагадаю,
пам'ятаю, що пан Руслан Олександрук якраз в цій сфері з 1900, не знаю навіть якого року ви на залізниці працюєте. Нагадайте. З 2002 року я працюю на залізниці. З 2002, я хотіла сказати, з кінця 90-х. Зараз наскільки є критично важливо, щоб залізниця працювала? І ви знаєте, чого я так говорю? Жнива в нас на носі, і ми всі розуміємо, правильно, яка ситуація і яка важливість саме буде стояти над тим, що у нас заблоковані порти, і ми мусимо продати своє зерно і свою олію, і все, що зможемо зібрати. Як ви дивитесь на це глобально? Однозначно, перевезення вони мусять бути здійснені, тому що є потреба в цьому, є попит, є пропозиція. Ми виконуємо послугу, надаємо послугу з перевезення. Я вам скажу, що на початку військових дій, з 24 лютого, дуже велике лягло навантаження на залізничні перевезення саме пасажирів. Треба розуміти, що люди під час цих всіх новин страшних, що почалася війна, бомблять, горять міста наші, люди почали втікати масово з епіцентрів цих подій в напрямку західних наших кордонів, тобто переміщення. І обрала найбільше саме залізничний транспорт. Звичайно, тому що є у нас поїзда сполучення, умовно, схід-захід. Ми посадили в поїзд 1000 людей. Там бувало, я вам скажу, що і більше багато, ніж посадочних місць було, тому що це такий стан. 3-4 рази було? Можливо, я не буду стверджувати. Я бачив, я був безпосередньо, ми чергували вночі, і в цілодобовому режимі зустрічали ці поїзда. У нас на вокзалі було облаштовано, ми виділили приміщення, колишній наш ресторан, для того, щоб люди могли похарчуватися, якусь елементарну водички, чаю, бутерброди з'їсти. Зробили, облаштували завдяки волонтерам і міській нашій владі, зробили там кімнату для дітей, матерів з дітьми. Тобто 100%, я пам'ятаю, ці всі ночі, ці дні, ми працювали, дуже багато їхало людей з Харкова, з Кривого Рогу, з Запоріжжя. Дуже велика кількість поїздів, і їхали вони всі в напрямку Республіки Польща, як ми розуміємо, тобто в Хелм, їхали сюди через нашу станцію і в напрямку Республіки Польща через Львів-Мостицька, також таким півколом трошечки, тому що Львів не витримав, Львів – це в західні ворота, рахуйте, і дуже високий потік був з Києва, там з Дніпра, умовно. Тобто 100% ми виконуємо це завдання, думаю, і поступово цей пасажиропотік він почав падати. До речі, всі перевезення були абсолютно безкоштовні, ніякі гроші люди не платили за ці перевезення. Ми розуміли, що це конче необхідно спасти наших людей від тих страшних подій, це наші майбутні, наші діти. Ми вивезли абсолютно, і ми цю задачу справилися. Зараз впав трошечки, зараз ходять поїзд Київ-Хелм, Київ-Варшава. Є там люди, звичайно, їздять, і в тому напрямку, в іншому, все нормально. Якщо стосується вантажних перевезень і очікуваного майбутнього врожаю, вже сьогодні ми не маємо великий попит на вагони і на перевезення. Дуже багато вагонів очікує своєї станції призначення, тому що якщо говорити про те, що порти заблоковані, і туди йшла велика кількість вантажу, сьогодні цей весь вантаж іде на західні наші сухопутні переходи, і дуже велике навантаження на нас сьогодні. Ми робимо в межах того, що ми можемо робити. Ми працюємо, я вам скажу, на межі нашої пропускної спроможності. Тобто, і за мінімальну зарплату, до речі, от що прикро для залізничників, все ж таки зарплати не є надто високі. Погодь. Звичайно, велика проблема на залізниці. І люди не хочуть вчитися за цим профілем. Це не сьогодні, я зараз скажу. Це не сьогодні проблема. Виникла по платі праці. У нас навіть такий був період. От, появилися у нас гостро дефіцитні професії. Чому вони появилися? Тому що не оплачені вони відповідним чином. А робота залізничника, вона дуже складна. Вона потребує багато знань. Великі знань, і не дарма система побудована була за Союзу і під час України нашої незалежної системи технікумів, професійно-технічних училищ, вищих навчальних закладів для того, щоб людина могла акліматизуватися, людина могла відчути, що це таке, які вимоги. Люди проходили практику виробничу, там, я на собі пам'ятаю, дві практики я проходив, тобто я бачив, що таке теорія, що таке, коли ти сидиш за партою і пишеш конспекти, здаєш екзамени, що ти приїхав на виробництво, і ти апробуєш свої знання і дивишся, як це працює. Тобто, наприклад, появилася у нас професія дефіцитна складач поїздів. Це дуже відповідальна робота. Я на цій професії працював свій час. Ця робота мені дуже подобалася. Це людина, яка формує поїзда, яка постійно на вагоні висить з радіостанцією, заднім тепловозом, надає вказівки, вона виконує. Тобто дуже відповідальна робота, потребує багато знань. Але вона була не дуже достатньо оплачена, і хлопці почали шукати іншу роботу.
не секрет, всі про це знають. Абсолютно більшість цих хлопців поїхали в Польщу. Це до війни. Угу. І є таких прикладів у нас на виробництві теж. Я їх, цих хлопців, чудово розумію. Я що міг я робити, умовно, преміювання додаткове. Але коли ми почали звертатися до керівництва, що є така проблема, будь ласка, зреагуйте, то зробили відповідне рішення, і слабачі поїздів почали отримувати більшу заробітну плату. Їм суттєво, їм дали можливість отримати 80% премії. За рахунок премії, тобто це, рахуйте, майже ще одна зарплата, і там стало хлопці, там, умовно, 14 там, тисяч, можливо, там 13, залежить від того, який стаж. Але інші, такий але спосіб інші, вдалося але втримати інші, працівників. Інші професії не згадали. Інші професії не менш важливі. Багато професій на залізниці, які вони повинні бути відповідним чином оплачені. Тобто, ну, чомусь так вирішили проблему. Ну, має бути план, всі працюють на загальний результат. Тобто, і ця проблема, вона усугубляється. Чому вона усугубляється? Тому що залізничнику стало вже не є про модно, так можна сказати, або, як сказати, ну, модно, напевно, да. Тобто, престижно бути залізничником, як був в свій час період в кінці 90-х років, коли Кирпа Георгій Миколаївич був міністром транспорту, і він дуже сильно підняв рівень. То це призвело до того, що я точно знаю, що сьогодні от мій інститут, де я вчився в Дніпропетровську, в Дніпрі місті, от сьогодні от вони не мають студентів. Ну, там трошечки є. Деякі спеціальності, такі як колійне господарство, там нема ні одного студента. А це, що ми розуміли, це найближчі роки. Найближчі роки призведе до того, що ну, підуть люди на пенсію. Це ж життя, воно триває абсолютно. І ким замінювати? Ми виходимо з цієї ситуації, це не сьогодні сталося. Тобто, я бачу, що не можу я взяти умовно людину, була завжди черга раніше. Там, люди хотіли, я хочу візьмити на роботу. Я кажу, почекай, нема місця. А зараз ситуація навпаки. У мене місце є, і я кажу, йдіть до мене на роботу. А яка у вас зарплата? Ну, мінімалка, до побачення, ну, умовно. Тобто я кажу, от я спілкуюся з центром зайнятості, з нашим Ковальським. Ну, я дзвоню, він каже, Руслан, немає для тебе людей, він знає, чому я дзвоню. Тобто оплата праці – це основний чинник, який би міг вирівняти цю ситуацію, щоб було покращення. Тому ми виходимо з цього положення таким чином, що ми беремо, кого ми можемо взяти, кого нам дають. І навчаєте себе на своїй базі, так. Мабуть, ще правильно, для того, щоб вони могли… Людей ми закріпляємо умовно, за, якщо говорити про складача умовно поїздів, за складачем поїздів досвідченим. 2-3 місяці є програма спеціально розроблена, ми вчимо з ним теоретичний матеріал. Людина, яка з ним працює, його вчить на місці, тобто біля колії, біля вагонів, команди, вказівки, вимоги, правила. І в кінці цього навчання, через 3 місяці, ми приймаємо кваліфікаційну комісію, присвоїмо людині там, кваліфікацію складача, чи чергового стрілочного поста, чи сигналіста. І таким чином ми його робимо залізничником. А раніше ці люди вчилися і вже приходили майже готові. Ви знаєте, пане Руслан, якраз хто захоче бути залізничником, то користуючись цим ефіром, є нагода зв'язатися з депутатом Ковальської міської ради і, можливо, знайде роботу і майбутнє. Ви знаєте, якраз ці дві теми, залізниця і волонтерство, хотіла б разом пов'язати, тому що, погодьтеся, як вже ми говорили, Коваль прийняв дуже багато внутрішньопереміщених осіб. Не всі вони там залишилися, зрозуміло, їхали вони транзитом, але допомога на території Ковальської громади завжди здійснювалася в декількох різних волонтерських центрах, один із них в палаці на Шевченка. Так, правильно? Так. Пані Віро, це було за вами. Що це була за історія і чи вона триває зараз? Це був центр, бо вже зараз його немає, від Ковальської міської ради, офіційний транзитний центр благодійної допомоги в палаці Шевченка. Так, в перші дні війни дуже багато людей захотіли допомогти, хто чим може, всі старалися допомогти нашій країні вижити в такій складній ситуації. І ми розуміли, що якщо хлопці воюють, тоді жінки повинні їх якось підтримувати. Зрозуміло, що коли хлопців мобілізували, треба було їх одягнути, треба було відправити з чимось і всю амуніцію десь знайти. А в один момент це все держава зрозуміла, що не може потягнути. Тому багато що це лягло на плечі волонтерів. Тому в перші ж дні організувалося це 4 якби офіційних центри в місті Ковалі від Ковальської міської ради. Це був центр від Червоного Хреста, пізніше організувався волонтерський центр «Марлох», який донині зараз в місті Ковалі працює. Депутат ще... очолює його теж міської ради, якщо не помиляюся. Так, але ще є багато таких, ви знаєте, можливо, про них і не згадують, але багато людей, які просто
ну скажу на російській, точечно допомагають, хто як може. Є дівчата, які пекли і зразу, і печуть зараз, відправляють на передову свої вироби. Є дівчата, які плели ті сітки і надалі їх плетуть, і просто передають вже волонтерські центри, які передають, вже знають, куди саме треба передати, які частини їх потребують. Є дівчата, які закатують цю всю продукцію, консервацію різну, якісь сушать. Можливо, десь воно не згадується про цих людей, але все ж таки це також велика допомога, яку надають наші жінки і чоловіки, ті, що зараз тут в тилу. Так, і мені випала така нагода очолити центр, який був організований якраз в перші дні війни в мікрорайоні Сільмаш, ще в нас в центральній частині міста є в місті Ковалі мікрорайон Сільмаш, який є дуже великий, потужний мікрорайон, де багато людей є. Так, ми збирали, спочатку збирали від людей допомогу, потім дуже багато знайомих, які їздили в Польщу, перекидали дуже потужні зв'язки. В нас давно вже зв'язки такі міста Коваля з Хелмом, з польськими містами, і поляки захотіли допомогти місту Коваля. Наші хлопці, які мали транспорт, організувалися в самій перевезенні, передачі цієї гуманітарної допомоги. І один з центрів, де вигружалася ця допомога, був і центр в палаці Шевченка. Спочатку ми дійсно допомагали тільки нашим військовим, організувалася територіальна охорона наша, допомагали нашим територіальним хлопцям, центрам нашим військовим, допомагали ЗСУ, яких мобілізували зразу. А далі почали переселенці їхати в місто Ковель. І потрібно було, багато людей їхало взагалі просто голі, ну от які вони речі мали, з такими і впригнули в той вагон. Стані, так, і вони приїжджали, вони навіть не чули, можливо, те місто Коваль, але поїзд їх привіз в місто Коваль, а десь харчуватися потрібно, десь одягатися, десь все. І дуже велику в цьому все ж таки, дуже велику на себе взяла Ковальська міська рада, особливо це освітяни, взяли таку ношу на себе, які зустрічали цих людей на вокзалі. Вони їх забезпечували харчуванням, забезпечували житлом. А далі вже люди вирішували, чи залишатися в місті Ковалі, чи все ж таки їхати далі десь на Польщу, за кордон, хтось їхав просто в Західну Україну. І вже ті, що залишалися якраз, і оцих людей вже забезпечував наш центр, де вони приходили до нас, ми їм видавали вже харчування на тиждень, видавали їм одяг, який їм необхідний був для того, щоб вони проживали, гігієну для того, щоб вони себе не відчували, речі першої необхідності. Зараз це ще триває, ось цей період? Ні. 148 день війни, я нагадувала на початку ефіру. Чи зараз є такі звернення? Є такі звернення, так. Є такі центри, але це вже, якби, в міській нашій громаді ми всі зрозуміли, що воно не може якби тривати довго. Дуже багато людей все ж таки було і на державних якихось роботах. Комусь все ж таки багато підприємств почало працювати через місяць своєю простою. Ми вже зрозуміли, наскільки ця війна чи дійде до нашої територіальної громади, чи не дійде вже. Хто залишився, той вже залишився і вже хоче якби робити якусь свою люди роботу. Так, люди працевлаштовуються. Ті люди, які до нас потрапили також, розуміють, що просто вони сидіти без роботи також не можуть. Почали шукати десь офіційне працевлаштування, роботу. І ми зрозуміли, що також це все поки воно було, воно зроблено було хаотично. Вже цю всю допомогу волонтерську, ці центри почали вже якби їх робити більш такими стабільними, вже якісь правила почали розробляти в Ковальській громаді на отримання цієї допомоги. Почали реєструвати всіх цих людей офіційно, як тимчасово переміщених осіб, вони почали довідки отримувати. Ми, як волонтери, вже розуміли, кому ми видаємо цю допомогу. І зрозуміло, що коли вже це все склали
в одне єдине ціло, ми зрозуміли, що його і не треба скільки багато тих центрів, що можуть працювати 2-3, а то і один, єдиний, де вже відпрацьована схема роботи, якась там, якісь відділи створені, якась частина займається військовими, якась теробороною, якась тимчасово переміщений, хтось надає психологічну допомогу, хтось реабілітацію саме тих людей, які до нас попали в нашу громаду. Тому вже оця робота розділилася на конкретні напрями, і вже цими напрямами почали займатися спеціалісти. Не так хаотично, хто чим може допомогти, да? А вже якісь спеціалісти більш підключилися в цю роботу. Знаєте, навчилися, як то кажуть, все на своєму досвіді. Так. Не дай Бог цим досвідом ділитися, знаєте, але він був дійсно напрацьований саме отак внутрішньо, хто як міг, так і робив. Дуже багато цих ось центрів допомоги, я впевнена, це стосується всієї України, особливо західної, були в міських школах. От буквально там плели сітки, там і збиралися діти, щось теж допомагали робити, організовували ту саму консервацію. Ну, а тепер, з приводу міських шкіл, всі готуються до того, що там може розпочатися навчання. Дай Бог, офлайн навчання, не онлайн. Коли можуть діти сісти за парти, для цього потрібно підготувати бомбосховище. До речі, Коваль був саме першим містом на території нашої Волинської області, де впровадили роботу дитячих садків. Тобто вони були такими першопрохідцями. Запрацювали садки саме в Ковалі, потім вже доєднався Луцьк і інші частково міста, діти ходили в дитсадки. Я не помиляюся в цьому. Ваші перші готували бомбосховища. Яка ситуація нині? Ось як готуєтеся до навчання офлайн і що показав досвід дитсадків? Як вони працюють? Хто знає? Дитсадки відкрили там, де є підготовлені бомбосховища. Зрозуміли, що зробили повністю інспекцію по всіх навчальних закладах міста Ковеля. Виявили, де найкраще бомбосховище, в якому найкращому стані, на основі тих дитячих садків, яких були бомбосховища в найкращих станах, на основі тих їх і повідкривали. Зрозуміло, не в такому стані, їх довели до того рівня, який повинен відповідати і санітарним нормам, і тому, що дітки можуть там перебувати і навчатись. Ми всі розуміємо, що сирена гуде, ніхто не візьме на себе відповідальність дітей тримати в навчальних класах. Їх зрозуміло, що потрібно заводити в бомбосховища. Скільки ця сирена буде гудіти, ми прекрасно знаємо з вами, за цей період може бути 15 хвилин, а може годину і дві. І це не доросле населення, коли ви не можете сказати посиди тихенько, да, і всі сидять тихенько і чекають. А це діти. Вони, ну, посиділи хвилин 5, хвилин 10. І то їх зібрати, щоб вони просто сиділи, це дуже важко. Тому потрібно чимось їх розважити, чимось зацікавити. Стало всім зрозуміло, що не просто потрібно будувати бомбосховища, а потрібно такі розважальні кімнати будувати, щоб коли ви туди заведете дітей, їх якось треба розважати. Почали з одної сторони вигадувати, ну, це дуже велика заслуга наших освітян, які почали вигадувати самі ігри з самих таких простих речей. Десь там класики намалювати, да, на підлозі, десь на стіні там якісь числа, щоб можна було з дітками якусь ігру пограти на логіку, на логістику, на вивчення цифр. Не обов'язково там іграшками бомбосховища закидати, щоб діти гралися, а треба щось таке, щоб і було чим дітей зайняти, і щоб воно було в відповідному санітарному стані до того часу там. Бо ми також не знаємо, як це буде часто, як воно пригодиться, і наскільки це ті речі, які потрібні саме, щоб лежали просто в підвалах. Пане Руслан, що зі школами? Чи комісія, безпосередньо ваша, така житлово-комунальна, десь збиралася з приводу облаштування укриттів у школах? Так, звичайно, ми в минулому місяці збиралися на комісії перед останньою сесією, яка була в червні, і виділили кошти, ми підтримали, був голова відділу освіти. Вони надали чітку вичерпну інформацію, що який стан, де що не вистачає, де що треба поправити. Абсолютно правильні ці кроки, і ну, одноголосно це все було підтримано. Чому? Тому що ну, діти – це наше майбутнє. Ми мусимо створити систему захисту на випадок того, що, не дай Бог, буде якась тривога і буде якась загроза. Тобто 100% це треба привести до нормального стану, який був відповідав вимогам всіх норм, щоб діти наші були безпечні.
Тобто, як в садочках, так і в школах, абсолютно це має бути зроблено, тому що ми розуміємо, що дітям вчитися в телефоні вдома чи в комп'ютері це. Ну, я не можу назвати, що це дуже хороше, що це добре, що це навчання. Треба живе спілкування, треба діалог, треба, щоб дитина могла виступити, висловити свою думку, вийти до дошки, таке інше. Тобто, поки такий час, ми не можемо обійтися, і ці приміщення, вони мусять бути підготовлені. Я скажу, що, якщо говорити по місту Коль, то у нас є багато об'єктів укриття і для цивільного населення, і по залізниці теж, тому що треба розуміти, якщо тривога, а ми займаємося поїздами. Це таких цивільних укриттів, так? На території так, міста? Так, є в нас укриття, спеціально по залізниці дуже багато є. І ми, коли працюємо, коли тривога, ми теж ховаємо своїх людей, від небезпеки зупиняємо процес. Бо ми розуміємо, що це життя, і не можемо ми ігнорувати ці сигнали. Це було і до Вінниці, і до Кременчуга? Це було з початків. Абсолютно чітка позиція, розуміння. І ми людям пояснюємо, щоб люди навіть, бо були такі люди, що ігнорували, там, роблю роботу, та й роблю. А коли побачили перші прильоти, не дай Бог, і наслідки, які це сталося, то люди трошечки по-другому. Ми це все спілкуємося, обговорюємо. Тобто, зрозуміло, що поїзд мусить їхати, шарота вона мусить бути, але життя, вона завжди повинна бути на першому місці працівників, тому що, не дай Боже. Тому ми ці об'єкти так само готували, в різному вони були так само стані, ми допрацьовували там і освітлення, і там деколи було і підтоплено, викачували, робили, і де посидіти, і воду чисто завозили в ємкостях, щоб людина могла там перебути ту годину, другу часу, бо ж тривоги різні бувають. Від 3 годин до 4 годин буває тривога. Треба людину мати можливість сховати. Пані Віро, як ви думаєте, коли буде інспекція така, знаєте, загальна або день депутата виїзний, вже перевірятиме навчальні заклади перед тим, як діти зможуть чи не зможуть сісти там за парти? Як ви думаєте? Я думаю, перед 1 вересням обов'язково навіть самі депутати проявлять свою ініціативу, щоб все ж таки показали, в якому стані є бомбосховище. Бо запускати дітей незрозуміло куди, а ми розуміємо, що як би не зробили і що б не зробили, завжди будуть якісь жалоби. І щоб ми адекватно, депутати, могли відповідати на запитання тих самих батьків, які будуть питати, ми маємо побачити своїми очима, чи це дійсно так. Чи воно відповідає тому, щоб там діти могли сховатися на той час, на ту годину, дві, коли буде сирена. Ви знаєте, є ще інше питання, яке стосується і частково тут навіть шкіл. Ви знаєте, що якщо діти сядуть за парти від 1 вересня, вони будуть вивчати нову зарубіжну літературу, там забрали дуже багатьох російських класиків. Єдине, кого, знаєте, залишили, це Гоголя, а фактично і Достоєвського, і Булгакова, оцих всіх авторів позабирали. Це стосується взагалі в цілому із процесами дерусифікації, які тривають в Україні і тривають у кожному місті, зокрема. Вони тривають і до 14 серпня у Ковелі, що стосується перейменування вулиць. Про це поговоримо далі. Як взагалі процес з перейменуванням? Чи багато вулиць є? Ось, пані Віро, від вас почну, бо все ж таки ви в міській раді з давніх часів. І знаєте перелік усіх вулиць, що воно і як. Але зараз на часі дуже вкрай гостро стоїть їхнє перейменування. Ви знаєте, коли ми прийшли на першу комісію з перейменування вулиць, а я є членом цієї комісії, то нам до переліку дали понад 40 вулиць. І ще були питання до ще більшого переліку вулиць. Хоча ми все ж таки вирішили з комісією, що на цьому переліку поки що ми завершимо. Але до нашого чи сорому, чи як це сказати, коли ми зробили аналіз назв вулиць міста Ковеля, дуже мало вулиць мали якесь історичну назву, мали називались якимись історичними подіями, пов'язані з Ковелем. Або постатями, так? Або постатями, так. Більшість це були якісь письменники, це якісь були вчені загального Радянського Союзу, це ті самі герої Радянського Союзу, це такі загальні назви, незрозуміло чого, зараз незрозуміло чого, бо тоді це було ясно зрозуміло. І тому комісія дуже довго все ж таки визначалася з цими вулицями, і дуже довго, і, ви знаєте, така кропітка робота була по визначенню і найменуванню цих вулиць, тому що все ж таки неоднозначне ставлення і зараз наших ковельчан до російських поетів, письменників,
Хтось каже, чим вам Пушкін не подобається, і Лермонтов. А вулиця Пушкіна була? Була, і Лермонтова була, буде перейменована. І Лермонтова, і Пушкіна. Так, ще кого так згадаєте? Ось от приклад, ще кого. Смірнова було, Герцевна, Тургенєва перейменована буде. Ну, Шевченка, так, Лесі Українки є. Ну, це безперечно в нас є. Було. Бо я вже, знаєте, стільки чую, що стільки багато все ж таки названі. Є. На єдине, російських письменників. Єдине, в нас була вулиця Шевченка. Провулок. І був провулок Шевченка. І згодом з життєдіяльністю міста провулок перетворився в дуже гарну, широку, велику вулицю. І багато хто наполягав, щоб все ж таки цей провулок перейменувати, дати, ну так як ми переназиваємо інші вулиці, то разом і переназвати цю, бо це вже не є якийсь провулок. Це вже є хороша, гарна вулиця. Хоча тут також були різні дискусії, все ж таки в кінці вирішили поки не зачіпати. Нехай провулок буде Шевченка. Все ж таки, до 14 числа, що приймає комісія? От я знову ж таки до ковальчан звернуся, що можна надіслати свої пропозиції до 14 серпня. Що приймає комісія? Так, але я вас виправлю. Як правильно? Зараз це не комісія приймає, йдуть громадські слухання. А топонімічна комісія засідала до цього, і вона винесла свої пропозиції. В топонімічну комісію входили історики, літератори, краєзнавці, так, всі, хто знають, орієнтуються. І ця топонімічна комісія виробила, якщо от переназивається, от вони виробили свої рекомендації. І якщо переназивається вулиця на когось, то зразу йде історична довідка, чому саме ми рекомендуємо назвати ту чи іншу вулицю, саме так. Є така позиція. І тоді, коли вже топонімічна комісія всі прийняла повністю рішення по всіх 40 вулицях, вже однозначно проголосували і затвердили, то тоді зараз от іде якраз громадські обговорення. Тепер оці пропозиції топонімічної комісії, перелік, весь перелік, як пропонує комісія, обговорюється з громадськістю. І якщо цей перелік громадськість, тобто затвердить, ну не буде ніяких, підтримає, тоді це рішення винесене це на сесію Ковальської міської ради. І тоді вже депутати на своїх комісіях ще раз обговорять ці всі вулиці, ще раз пройде обговорення кожної вулиці. Так, і буде голосування по кожній вулиці окремо. Безпосередньо комісія житлово-комунальна. Тут як не крутіть назви кожної вулиці, це ж все, і мережі інженерні, і все належить, правильно, до повністю змін, які будуть. На вашу комісію теж прийде затверджений перелік. На нашу комісію, як і на, мабуть, інші комісії теж. Я вам скажу, що цей процес він почався на одній з сесій, прийняли рішення, що буде ця робота проведена. Комісія працює. Я, як депутат, цікавлюся життям і історією свого міста. Я подавав декілька звернень. Пропозицій. Ну, як на свій розсуд, які я бачив, які би я хотів бачити назви в наших вулицях нашого міста. Я вам навіть скажу, що перше моє звернення, це було в квітні місяці, я подав спільно з письменником, президентом історичного клубу «Холодний Яр» паном Романом Ковалем, з яким я особисто знайомий. Це дуже потужний чоловік, він історик, він досліджує визвольний рух. І я його попросив, що він мені допоміг, і ми спільно підготували таке звернення, де було пропоновано постаті, прізвища, імена людей, які боролися за Україну і які пов'язані з містом Ковалем і з нашою рідною Волиню. І ці всі пропозиції, вони пішли на розгляд, там не всі були прийняті, але разом з тим процес пішов, тобто люди оцінили більше-менше, люди вибрали, хто більш достойний і таке інше. Потім були ще інші звернення. Тобто, ну, я бачив пропозицію, яка подана до обговорення. Фактично, я там все майже підтримав, там були деякі мене зауваження. Це залізничники є відомі, які, можливо, все життя працювали на залізниці в Ковалі? Потрапили Я подав пропозицію одного відомого залізничника, який пов'язаний з містом Ковалем, який є почесним громадянином міста Ковалі, це наш міністр транспорту.
до 2004 року Георгій Миколаївич Кірпа, завдяки якому була побудована електрифікація від Рівного до Коваля на залізничний вокзал. Ну, і сподіваюся, що комісія розгляне і прийме. І з'являться такі вулиці. Врахує, так. А як ви думаєте, пані Віро, все ж таки, ви всіх процедурах голосування ознайомлені? Якщо буде все ж таки затверджене громадськістю після 14-го числа, то коли чекати на реальне перейменування, знаєте? Не на папері, а на реальне. Ну так, якщо 14-го числа завершується обговорення, треба після того підготувати проєкт рішення. На підготовку проєкту рішення дається, ну, в середньому місяць. 30 днів орієнтовно, стандартно. Так, ну, то десь от через місяць буде виноситися на сесію. Проєкт рішення, проєкт на сайті рішення, буде. Проєкт рішення на сайті, так, буде обговорення знову проєкту рішення. Дай Бог, на вересень місяць. Так, якщо депутати на першій сесії проголосують, то воно вже станеться на першій сесії. Ви знаєте, я не дарма так сказала, що ви знаєте всю процедуру, адже працювала секретарем Ковальської міської ради, ну, але нині Віра Федосюк займається таким, знаєте, якби я сказала, озелененням усього Коваля. Ось так умовно вам скажу, тому що Ковальські парки, насправді з цим комунальним підприємством можна ознайомитися, прикрашає квітами Коваль в період війни. Так, але можна я вас поправлю? Так, Ковальські парки. Комунальне підприємство Ковальські парки – це дуже таке нове підприємство для міста Коваля. От рік йому був, якщо не помиляюся, 8 червня. Так. Рік – це не підприємство. 8 червня – це було рік, як мене призначили на посаду. Так, підприємство було в листопаді, якщо я не помиляюся, 20-го року перейменовано. Раніше було комунальне підприємство, парк культур. Нам колеги показують, бачите? Це так, це наші кумбочки, які зараз. Так, але... До того це підприємство займалося тільки дитячим містечком і атракціонами. Коли мене призначили на посаду, завдання розширилися, стали більшими, і нам, якби в нашу діяльність статутну, включили обслуговування всіх парків, санітарне прибирання, вже тут є ландшафтний дизайн, озеленення, і нам дали якби на обслуговування спочатку два парки найбільших в місті Ковалі. Це парк культури і відпочинку центральний, який є в місті Ковалі імені Лесі Українки по вулиці Олени Пчілки, і Тараса Григоровича Шевченка по вулиці Шевченка. Два великих парка. Ну, я думаю, що, видно, справилися ми з цим завданням. І з цього нового року, січня місяця, нам ще додали дві зелених території. Це була територія біля меморіального комплексу Слави з парком таким невеличким. І набережна, яку ковальчани дуже знають, набережна зі своєю зеленою територією. Тому зараз вже з 2022 року ми обслуговуємо чотири території таких великих. Тобто, я так розумію, що це і косіння, і підрізання так. дерев, і там окроплювання від якихось комарів, шкідників, правильно? Так, в період освітньої пори. Ну, і клумби – це як вже такий бонус приємний, правильно? Так, да. Ну, тим більше, знаєте, я дуже люблю квіти, і... До речі, можливо, чому мене навіть призначили на цю посаду, бо знали мою любов до екології нашого міста, до любов до всього зеленого і рослинності. Я завжди любила квітів, ще з шкільних років, знаєте, і це мені от рідне. Це було раніше в мене було як хобі, а зараз вже моє хобі переросло в мою роботу. Як ви в цілому, знаєте, так дивитися на ось так всеохопну картинку, а що де посадити, щоб воно прожилося? Тому що ж ми теж погоджуємося, треба, щоб воно росло, квітло, і щоб ще і ковальчани його не понищили і не вирвали. Тут теж момент такий дуже важливий. Так. Як ви підійшли до цього? І чи є комунальне підприємство, яке вирощує усі ці саджанці? Чи хто їх постачає? Комунальне підприємство є таке, що вирощує саджанці, це наше комунальне підприємство «Добробут». Але я думаю, чому навіть і створили це комунальне підприємство «Ковальські парки», тому що вже всі побачили, що підприємство «Добробут» не виконує саме ті функції, естетичні функції, які ми, як європейці вже, хочемо бачити в нашому місті. І тому створили це нове підприємство з новими завданнями, в яке в першу чергу в основу поклали озеленення і прикрашення нашого міста.
Тому що все ж таки ми всі розуміємо, коли ми їдемо за кордон, нас в першу чергу ваблять квіти, вабить якісь гарні скульптури, вабить щось таке цікаве, таке кольорове, на яке дуже багато звертають уваги. Ну і доглянуті газони, погодьтеся, правда? Доглянуті газони, клумби, так. Зрозуміло, що це маса роботи, що це робота не одного дня. Чому навіть, знаєте, я навіть рада, що мені поступово передають зелені ковелі, зелені зони міста Ковеля, а не все зразу. Тому що я можу поступово вивчати проблематику того чи іншого парку, того чи іншої зеленої зони, да, десь ставити собі в плани, а що тут необхідно зробити для того, щоб це місто вже виглядало якось по-європейському, гарно і приваблювало наших і гостей, і наших ковальчан. Чи достатньо працівників? Бо я собі так от дивилася на одній з фотографій на вашій сторінці у Фейсбуці, ви там із бензопилами стояли, із мотокосами, ну тобто все роблять, не тільки квіти саджають. Так. Ну, знаєте, працівники в нас якби дуже достатньо на ті функції, які мали б виконувати. Але функцій є дуже багато, і не завжди можна знайти кваліфікованих працівників за ту плату, яка закладена в бюджеті. Ви ж знаєте, комунальні так. підприємства покриваються оплатами з бюджету. Так, покриваються з бюджету, і от ті самі прибиральники мої получають мінімальну заробітну плату. Без ті, будь-яких косять, доплат, правильно. Так, і без будь-чого. Тому мені, як керівнику, треба не тільки, знаєте, подумати, як розвинути те підприємство, а ще як залучити кваліфікованих працівників. А з цим, як вже сказав Руслан, і на залізниці, і в інших підприємствах, а тим більше зараз в умовах війни, є дуже великі проблеми. Тим більше необхідно, нам не просто необхідно працівників, а так як ми зрозуміли зі своїх завдань, хочуть бачити красиво, елегантно і згідно ландшафтних норм. Тобто потрібно залучати дизайнерів з освітою, не просто інженерів, які не просто посадять якусь квітку в ту клумбу, а вивчать склад ґрунту, що там може рости, що там можна посадити, і з того вже виходити, а як це ми можемо, щоб і прикрасити, і воно було довго, і дешево для бюджету, і гарно для людей, і для вигляду, і для всього, розумієте? І таких працівників, це спеціалісти потрібні, дуже важко знайти. Ну, так як я десь в цьому вже не один рік, як я вже перед тим сказала, це було моє хобі, і я його вже більше зараз завожу в професійну площину, так як я вже цим почала займатися більш детально. Зрозуміло, я сама цього не можу зразу все поглинути і зразу все вивчити. Залучаю спеціалістів і друзів, і всіх, кого знаю, і професіоналів. Але багато в чому цю роботу мушу виконувати десь і сама. Що найрідкіснішого зараз росте на клумбах? Бо я дивилася, що у вас там і гортензії розцвіли. Так, рідкісно такі... і незвично, я так розумію. Ось так, так? Що, щось таке. Ну, лаванду ми бачили. Так, там лаванда, і лавандин. Але лавандин є. От навіть для мене самою, коли я звернулася в наші зелене господарство, так, для закупки лаванди, вони мені запропонували лавандин. То для мене навіть самою було здивування. А що ж таке лавандин? А чи він відрізає? То мені казали, Віра, ти зрозумій, твої жителі не зрозуміють різниці, бо різниця невелика. Але коли дивитися на рослину зі сторони якби самої самої структури, дендрології, напевно, да, це є дуже великий плюс і мінус. Тобто в самому вирощенні, в самому періоді цвітіння, коли лаванда має одне стебло квітки, а лавандин має три, вже більше, ми це розуміємо, значить кущ буде довше цвісти, кущ буде пишнішим, так? Кулею такою, правильно? Так, так, він росте кулею, але це зовсім не той вигляд буде мати. І коли вже ти дивишся зовсім з іншої сторони, якби озеленювача, ти розумієш, що
перевага якби більше в лавандині, ніж в лаванді, так? То лавандину ковалі росте, гортензія росте. Гортензії також, і не просто гортензії, а гортензії вже в нас є 4 сортів, які осінню вже кожна гортензія має також при своєму видовому значенні, мають свої відображення, десь якось одні мають більшу квітку, другі менші, треті забарвлення своє міняють, тобто і так само по висоті, це зовсім різні квіти. Я, знаєте, просто єдине після всіх цих захоплень, з яким розказує пані Віра, хочу закликати всіх ковальчан, мешканців громади, знаєте, берегти це. Тому що хочеться, знаєте, там десь зірвати ту квіточку, але хай воно краще квітне і радує око в період непростий для усіх мешканців Ковальської громади. Як вже сказала пані Віра, дуже тісно пов'язане ось це озеленення з екологією, і ще трішки про це ми поговоримо з паном Русланом. Я знаю, що так як пані Віра любить озеленення, то екологія вам дуже близька. Сортування, переробка сміття і всього решта. Що тут із цією проблемою в громаді? Проблема, вона загально відома. Це, я вважаю, це культура поводження самих мешканців міста з відходами, які утворюються. Відходів дуже багато. Це проблема взагалі держави в цілому. Я вважаю, вона не сильно вирішена на даний час. І я думаю, що велике майбутнє в тому, що навчити людей правильно користуватися, правильно сортувати і утилізовувати правильно, щоб якомога менше було шкоди, якомога менше були наші полігони, щоб збільшити можливість повторної переробки, утилізації і таким чином економити кошти для бюджету і відповідно покращити екологічний стан нашого міста, нашого довкілля, нашої держави в цілому. А чи є роздільний збір сміття? Чи так, немає? Є. Сьогодні є біля багатоповерхових будинків в місті, закупили контейнера спеціальні, тобто сортують, я знаю точно, що сортують пластик, сортують папір, метал сортують. Тобто це перші кроки, я вважаю, це правильно. Мені здається, що покращити цю ситуацію для людей, в першу чергу, повинна бути проведена дуже серйозна інформаційна кампанія, тобто якісь приклади, реклама відповідна, можливо, збори з жителями в ОСББ. Таку задачу треба ставити. Я думаю, щоб люди самі почали розуміти, що коли люди будуть займатися сортуванням, це вони можуть якимось чином економити і покращити якісь кошти, мати кошти для розвитку свого умовно подвір'я прибудинкової території. Ось, наприклад, вони би здавали на умоколотуру, яку там назбирає їхнє ОСББ. Так, я думаю, що це процес непростий, цим треба дуже серйозно зайнятися і повинні бути передумови створені, ті підприємства, які приймають, тобто треба продумати якісь умови договорів, пояснити, тобто підготовку треба зробити, роз'яснити. Я думаю, що це все може получитися, однозначно. Чи бачите за собою таку місію, як депутат Ковальської міської ради? Так, я займаюся цим постійно, і один із прикладів я можу назвати, є така проблема, яка в Україні теж не вирішена на сьогодні повністю, тобто ну не займалися люди цим питанням, тобто утилізація відпрацьованих батарейок, які використовуємо масово там для годинників електронних і інших речей, тобто для людей, по великому рахунку, в більшості випадків людина просто викидає ці пристрої, коли вони відпрацювали свій ресурс в загальний смітник і не задумується над тим, що там є знаки відповідні про те, що не можна викидати в загальну ємність. Одна батарейка пальчикова умовно забруднює, є дослідження відповідні, і вони підтверджені, забруднює 16 квадратних метрів ґрунту і 400 літрів води. А для прикладу я досліджував це питання, тому що я готував програму спеціально, хотів, щоб воно було в вигляді програми, але ми вирішили пізніше, просто внесли зміни в діючу програму в міській раді, але ми це питання висвітлили, і воно працює. Тобто в Україну було ввезено, по статистиці брали дані з Державної митної служби, по офіційних даних завезено було 3 тисячі тонн батарейок. Ого, в Україну. Утилізовано офіційно, так, також, по-моєму, якщо не помиляюсь, 18 чи 19 рік, це було утилізовано 140 тонн. Це дуже непростий процес, треба розуміти, що таке утилізація батарейки. Добре, що люди почали там в громадських організаціях це питання піднімати, проводити роз'яснення, кампанії різні по збору і відправці. Для того, щоб побудувати завод, в Україні немає, по-перше, заводу, який би міг би це переробити. До Румунії ми так відправляємо? В Румунії є завод, і якби, ну, треба, щоб загрузка заводу була по економічних нормах, по обґрунтованих нормах, треба 3 тисячі тонн.
в рік, щоб завод себе окупав. Тобто в Румунії це питання вирішено, і ми змушені везти в Румунію і платити гроші, кошти, валюту ці держави за те, що вони відпрацюють наші ці пристрої, які вони прийшли в непридатний стан. Тобто тут дуже велике поле для того, щоб вийти в кінці 3 тисячі тонн завезли, 3 тисячі тонн переробили. Ну, в рік, умовно, там, щоб баланс був. Поки що баланс зовсім незначний. Ту програму, яку ми внесли зміни, ми передбачили там до кінця нашої каденції, ми передбачили кошти на придбання спеціальних контейнерів. До речі, там трошечки модернізували. Ці контейнери не просто для батарей, там і для ртутних ламп, і для термометрів, і для інших небезпечних відходів. Тобто люди знають в місті, декілька місць визначених, таких загальнодоступних місцях. Будуть передбачені соціальні заходи, реклама, і в школі обов'язково дітей треба знову вчити, що цей прибор, він є, це є небезпечний відход, його треба сортувати правильно. У мене вдома, наприклад, я свій приклад розкажу, вдома я сортую, наприклад, то, що батарейки зрозуміло, інші ті небезпечні відходи, а от продукти життєдіяльності, наприклад, я маю вигрідну яму, компостну яму біля хати. Я частину більшу того, що вона залишається, там воно мене, в наступний рік мене компост. Кубічний метр, мене виходить компост. Я собі жінці роблю користь, і вона мені каже, сюди мені посипа, сюди мені посипа. І квіти має, там, можна квіти підживляти. Якби так на підприємстві також є компостери. І це так само треба розвивати, щоб люди про це думали. І вони піклувалися про свою екологію. Ми хочемо пити чисту воду, ми хочемо пити, хочемо дихати чистим повітрям сьогодні. Ми хочемо, щоб у нас було місто зелене і догляньте. І коли б ми на прикладах ОСББ і в житловому секторі, коли люди би так робили, не все скопом мішок зав'язав і забув. І воно поїхало. Тут, можливо, з цим боротися можна, ну, можна по-різному, ну, як варіант, можна зробити таким чином, що якщо ти не сортуєш, договір ЖКП заключає, от ти не сортуєш нам, значить ціна має бути найдорожча. Або штрафні санкції. Ні, це ціна, це договірні зобов'язання, ми з тобою заключили договір, я приймаю сміття, ти здаєш, платиш мені гроші в рік, там умовно, чи як там, чи закуп, можна визначити. Не сортоване саме дороге, сортоване, далі має бути різкий спад вниз, для того, щоб людина почала думати, ага, я заплачу так, там 300 гривень в місяць, а так 50 чи 100. І вона сама це буде робити. Тобто, ну, це діалог, це процес виховання, і дітей змалку треба це в школах вчити. Стосовно за цим велике майбутнє. Так само в ОСББ люди можуть зробити загорожу, туди виносити, чи там є біологічні препарати, які можна застосовувати. І на основі навчальних закладів. В школах абсолютно так. Також може бути така ідея. Так, це 100%. Ви знаєте, на сам кінець, що би ви сказали ковальчанам, виборцям своїх вулиць, територій, на яких обиралися до Ковальської міської ради, знаєте, такі, щоб їх і підбадьорити, і підтримати, тому що живемо, на жаль, живемо далі. Продовжуємо в період війни і продовжується воєнний стан. Вже кажуть парламентарі, що він після 23 серпня буде продовжений, як і загальна мобілізація. Пані Віро, на сам кінець. Ну що, хочеться сказати, що все ж таки, я думаю, ми рухаємося в правильному руслі. Ми рухаємося до перемоги. І все ж таки хочу побажати всім мирного неба, щоб закінчилася та війна, і ми все ж таки ввійшли в це мирне русло життєдіяльності нашої територіальної громади, нашої країни. Дай Бог, щоб так було. Пане Руслан, на завершення. Не можна сьогодні нічого людям побажати в цей час, коли війна. Це саме страшне, що може бути на території будь-якої держави, будь-якого населеного пункту, коли є війна, коли це взагалі не можна описати ці всі події. В першу чергу треба вірити нашим Збройним силам, треба їм допомагати повсякчас, не забувати, не думати, що там хтось щось зробить без нас в тилу. Наша задача – допомагати їм якомога більше. І тим швидше пройде перемога. Я переконаний, що в цій війні, це 400-літній війні цивілізації, які стикнулися, в нас є великий шанс нарешті здобути перемогу і закрити це питання. Сьогодні нас почув нарешті світ, нас підтримує дуже сильно спільнота світова. Люди побачили нарешті, хто є Росія, яке її обличчя справжнє. Вони дарма сказали про 400-літню війну, я сам згідна. Так, це дуже давня історія. Це, люди наші не розуміють. Цей процес, про який Віра Іванівна дуже гарно розказала, описала процедуру, що ми робимо сьогодні. І це в багатьох містах, насправді. Я бачу, всіки в містах наших України сьогодні є цих пам'яток, цих символів, які насадив радянський тоталітарний по відношенню до України режим. Він ставив мітки, свої сліди, у ті пам'ятники слави, непонятним солдатам. Вони ж не воювали за Україну, вони воювали за Радянський Союз. А що таке Радянський Союз? Треба, щоб люди розуміли. Це тоталітарна система, це Німеччина, Єрецька, це вони однакові. А українці були ті, що УПА,
вони були третя сила, вони боролися за Україну. Вони проти тих і проти тих. Вони мали друг друга Радянський Союз з німцями ослабити, що ми могли вступити в свої права. Тоді не вийшло 100 років тому чи 50 років тому. Зараз є великий шанс. Зараз цифрові технології, зараз світ бачить, зараз Росія не може скрити, сховати, тому що це все попадає, стає доступним всьому світу. І нас велика підтримка і зброєю, і всім іншим. Якщо ми переможемо, у нас є дуже велике майбутнє. Ми відбудуємо нашу державу, відбудуємо всі наші міста, і в нас дуже буде все гаразд. Я хочу, щоб так люди вірили в це і цим жили кожен день. Ось про це завершуємо в нашому ефірі такими словами від Руслана Олександрука, депутата Ковальської міської ради, представника аграрної партії, та Віра Федосюк була гостем нашого ефіру, депутатка Ковальської міської ради, представниця Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». Я вам дякую. Мужності, терпіння і сил в прийнятті правильних рішень на території Ковальської громади бажаю вам зі студії 12-го каналу. Дякую. Дуже дякую. Усім глядачам нагадую, що ви дивилися позицію впродовж цієї години. Не забудьте її переглянути також, якщо ви є безпосередньо і мешканцями Ковальської громади на нашому сайті 12-й канал, аби знати більше. Ну і як завжди, бережіть себе і побачимось.